Для мене служба 101 – це все моє життя. Ветеран пожежної охорони Дніпра Юрій Біліченко жартома називає себе пенсіонером у розквіті сил. 10 років тому чоловік вийшов у запас, але і далі працює в рідній пожежній частині, тепер уже як наставник. І що тут для мене знаходиться робота, ми допомагаємо молодим бійцям, обучаємо їх, підказуємо, що потрібно. Уперше форму пожежника Юрій одягнув у далекому 1986 році. Професію обрав не випадково, адже багато років у цій же частині працювали його батько та мати. Після трагічних подій на Чорнобильській АЕС старший Біліченко опинився там одним із перших. Коли я устраивался в пожарную часть, он в тот момент добровольцем уехал. Директор музею пожежної охорони Дніпра демонструє журналістам спеціальний костюм, в якому ліквідатори 34 роки тому долали наслідки трагедії на четвертому реакторі. І з сумом констатує, таке спорядження від радіації не захищало. Це одноразова, будемо так говорити, одежда, яка захищала від ультрафіолетових излучень, тобто сонце, яке могло світити, і, відповідно, після виходу із зони цей костюм зжигався. Тобто він фактично був одноразовим. Позаяк тоді не було дієвих засобів захисту від радіації. Багатьом ліквідаторам це коштувало життя. Через майже 3,5 десятиліття Чорнобиль знову опинився в осередку уваги. Тепер через масштабні лісові загоряння, що впритул наблизилися до саркофага на ЧАЕС. Тримаючи в руках унікальний журнал бойових дій із ліквідації наслідків аварії, датований 1986 роком, Ростислав демонструє фото схожих пожеж довкола тоді ще ненакритого реактора. Тушення лісного пожежі, от июнь-июль 86-го року, міста Чорнобиля, де було нашими співробітниками в лісах на торф'яниках, потушено більше 50 пожежів общою площадю 74,4 гектар. Тоді для подолання вогняної стихії не вистачало якісної пожежної техніки та спорядження. На початку 90-х, коли Україна стала незалежною, про нове обладнання для пожежних частин не йшлося. Коштів на це не було. Втім, в історії становлення української служби 101 були й світліші часи. Помню, в начале 2000-х годов руководителем МЧС был генерал Григорий Рева. И в те годы было оснащение намного лучше. Пожарные сразу ощутили, стали получать кое-какую технику, обмундирование для пожарных. И это сказалось и на работе, и на службе. Потім знову 15 років мізерного фінансування. І лише зараз, потроху, переважно спонсорським коштом, у пожежних частинах України з'являється універсальна техніка, за допомогою якої в усьому світі вже давно працюють сучасні вогнеборці. Обідно. Обідно, що от вони на таких машинах їздять, а ми поки що ще відстаємо. Но наши пожарные берут огонь не техникой, а силой, умом и желанием побороть огонь. І за таких умов вони продовжують виходити на бій із полум'ям і ризикувати життям, не маючи ні часу, ні сил поставити запитання, коли ж небезпечна і складна професія рятувальника врешті-решт буде гідно оцінена. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.